прямому ефірі новини у студії Тетяна Мендель. Вітаю. За фактом ДТП біля села Глибоке Ужгородського району правоохоронці відкрили кримінальне провадження, розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова. Нагадаю, сьогодні близько 11 години там зіткнулося 5 машин. Внаслідок цього травмувалися семеро людей. Швидка медична допомога, яка, власне, ушпиталила 7 осіб, у яких попередньо встановлено, що є легкі тілесні ушкодження в 6, а також одна особа з попереднім діагнозом перелом кінцівки. Встановлено, що зіткнулися 5 автомобілів, буде призначено ряд експертиз для встановлення даних, власне, причин, і так само визначається з правовою кваліфікацією. Тіло туриста, який загинув під лавиною на горі Стіх у Рахівському районі, доставили в морг Рахівської районної лікарні близько 16-ї години. Після судово-медичної експертизи його передадуть друзям туристам, розповів головний лікар медзакладу Володимир Симулик. Нагадаю, тіло туриста з Києва знайшли сьогодні близько 11-ї години. Для його транспортування задіяли 12 людей та ратрак. Про це розповів речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. Спостерігалися дуже погіршення погодних умов, це сильний вітер, лавинонебезпека, практично нульова видимість. Це якраз ці умови і не дозволяли нашим рятувальникам дійти до того місця, де знаходиться тіло. Тому що рятувальникам доводилося і доводиться обходити лавинонебезпечні ділянки, якраз та місцевість, де відбулося сходження лавини, де загинув турист, вона є вкрай лавин, дуже значна загроза сходження снігових лавин. Це знаходиться якби в ущелині з трьох сторін, там є якраз загроза сходження снігових лавин. Нагадаю, інформацію про те, що трьох туристів із Києва накрила лавина, рятувальники отримали 25 січня близько 18 години. Перед походом група зверталась до рятувальників, щоб дізнатись, чи існує ризик сходження снігу. Працівники ДСНС відповіли, що на той час у горах було оголошено 3-й із 5 рівнів лавинної небезпеки та рекомендували киянам не підійматись на високогір'я. Туристи не послухались перед рятувальників і вирушили в гори. За їхніми словами, лавина накрила їх 24 січня о 17 години. Двом киянам вдалося вибратись під снігу. Семеро спортсменів заблукали у Карпатах під час сходження на Говарлу із боку Івано-Франківської області. Сталося це 27 січня. До рятувальників Івано-Франківської області інформація про заблукалих туристів надійшла о 15:25. Їм повідомили, що група рухається в напрямку села Лазищина Рахівського району. О 16:15 туристи самостійно вийшли до селища Ясіня, розповів речник ДСНС Закарпаттям Федір Філіп. Від допомоги рятувальників туристи відмовилися. Наші рятувальники Лазищинського гірського пошуково-рятувального відділення вирушили на пошуки з боку Закарпатської області, але вже ввечері ці туристи, вони самі вийшли підійшли до однієї з баз відпочинку і вже фактично потім повідомили про те, що припинили пошуки, що з ними все гаразд, медичної допомоги люди не потребують. У натовп стріляв чоловік у чопі. Сталося це біля одного із цілодобових магазинів вчора близько 22 години. Травмованих внаслідок стрілянини немає. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції в області Інеса Мандзулич-Іванова. Очевидці події звернулися із заявою до поліції. Після пострілів чоловік пішов у напрямку свого дому. Його розшукали та затримали. У нього вилучили пістолет, який направили на експертизу. Попередньо це пневматична зброя. Чоловіка розшукали, ним виявився 41-річний місцевий мешканець. Наразі його затримано до ізолятора тимчасового тримання. Йому інкриміновано злочинні дії та хуліганство, вчинене за допомогою зброї. Зброю направлено на експертизу, в ході якої буде встановлено власне походження самої зброї, а також вид набоїв, які використовувалися. Карантин розпочався сьогодні в школах Ужгорода, триватиме він до 1 лютого. Таке рішення прийняла протиепідемічна комісія Ужгородської міської ради, розповіла заступниця начальника управління освіти Марина Пуківська. 1 лютого буде проведено наступне засідання комісії і буде прийнято рішення, чи продовжувати в залежності від епідемічної ситуації в місті Ужгороді, чи продовжувати карантин, чи вже з понеділка діти зможуть піти у школу.
Крім Ужгорода, навчальний процес зараз призупинено в школах Міжгірського, Тячівського, Хуського, Рахівського районів та деяких навчальних закладах Воловацького, розповіла головний епідеміолог області Вікторія Тимчик. За її словами, 5446 закарпатців звернулися до медзакладів області за минулий тиждень із симптомами гострої респіраторної інфекції. Ця кількість звернень дала нам змогу досягнути і на 1% перевищити визначений епідемічний поріг на минулому тижні. Серед захворілих в більшості це є діти 60%, 40% складають дорослі. На тих адміністративних територіях, котрі на цьому тижні досягли епідемічні пороги, або частково закриті навчальні заклади, або повністю закриті навчальні заклади, з причини попередження поширення гострих респіраторних інфекцій. На Закарпатті очікується потепління. Про це сказав синоптик обласного гідрометеоцентру Руслан Озимко. За його словами, протягом тижня відбуватиметься перехід температур від мінусових до плюсових. Значних опадів не прогнозується. Вночі по всій території області ми очікуватимемо температури повітря в межах від 1 тепла до 4 градусів морозу, а в день навпаки – від 0 градусів до 5 градусів тепла. Найтепліший день – це в нас буде неділя і субота. Там температури повітря на низовинних районах області подекуди прогріватимуться до 8-9 градусів тепла. Щодо опадів, то в нас цей весь період тижня, в принципі, значних опадів. І ми не очікуємо, тільки цієї ночі на більшій частині території області у нас пройде і дощ, і мокрий сніг, і сніг. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. На все добре.